А тепер поговоримо про найважливіше – наше з вами здоров'я. Без здобутків не минулось. Цьогоріч в Україні, зокрема, провели першу пересадку серця дитині, паперові лікарняні, якими були захаращені, сотні тисяч кабінетів нарешті стали електронними. А ще більше третини дорослих українців вже захистили себе і оточення від коронавірусу, пройшовши повний курс вакцинації. А от чим пишається Міністерство охорони здоров'я України та якими медичними гарантіями користувалися українці у 2021 році, розповість про все це наша журналістка Анна Мельниченко. Тема року – коронавірус та його нові штами. У першому півріччі українці дізналися про новий штам Дельта. І ось у грудні до нас зійшов його наступник Омікрон, що швидше передається, менше досліджений і має понад 30 мутацій. Та є й позитивна новина. Звичайні ПЛР-тести здатні його виявити, як, власне, і інші ковідні варіанти. Щодо вакцинації від Омікрону, панікувати рано, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я. Зараз немає якихось точних 100% доказових даних, що буде спостерігатися неефективність поточної вакцини. Загальний алгоритм розробки вакцин відбувається таким чином, що для формування імунної відповіді, для конструкції вакцин обираються ті часточки вірусу або ті імунні механізми, які найменш мутують. Продовж року часто лунали тези, що вакцинація провалилась, адже її темпи надто повільні. За словами Ігоря Кузіна, за останні півроку вдалося значно наростити інфраструктуру пунктів щеплення, а це понад 1000 мобільних бригад, 1300 стаціонарних пунктів вакцинації та 470 центрів вакцинації населення. Крім того, Україна має високі показники щеплення серед медиків, педагогів, представників центральної та виконавчої влади. 45% дорослого населення отримали принаймні одну дозу вакцини проти COVID-19 і 9% вже завершили повний курс щеплення. Відповідно до рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, загальносвітова ціль до кінця цього року – це охопити щонайменше 40% населення країн. І я вважаю, що Україна в порівнянні з саме міжнародними індикаторами, вона виконує вже успішно цей показник. 2021 став для України ще й роком розвитку трансплантології. З початку року почала працювати єдина державна система трансплантації органів та тканин, куди внесені понад 1300 пацієнтів, що потребують пересадки нирок, печінки або серця. Також у систему вносять дані людей, які написали згоду стати посмертним донором. На сьогоднішній день для того, щоб написати свою згоду, що у випадку смерті, хоч у ваші органи були використані для трансплантації, необхідно знайти трансплант-координатора, це в найближчому центрі трансплантації, і заповнити заяву, і ця заява буде внесена в єдину державну інформаційну систему трансплантації. Наразі 43 медичні заклади підписали контракти з МОЗ на трансплантацію органів. 25 з них вже проводять операції. Важливе досягнення – договори з 6 лікарнями, що виконуватимуть трансплантацію кісткового мозку. Його пересадка проводиться виключно від живого донора. Та ймовірність збігів геному донора і реципієнта надзвичайно низька. Бувають випадки, коли у 39-мільйонній світовій базі для хворого не можуть знайти донора. В Україні ніколи не виконувалось, наприклад, трансплантація кісткового мозку від донора, який не є родичем дорослого пацієнта. І всіх цих пацієнтів ми змушені були відправляти на трансплантацію за кордон, це мільярди гривень щороку. І в цьому році, в серпні місяці, відбулася перша трансплантація кісткового мозку від неродинного донора дорослого пацієнта. Це в Черкаському обласному поїжджу диспансері. За всю історію України до 2019 року було виконано 8 трансплантацій серця. Ще 9 зробили минулого року. За останні 12 місяців кількість трансплантацій серця виросла до 30. Вперше пересадили серце дитині. Кожна трансплантація фінансується Міністерством охорони здоров'я за попередньою оплатою. Для прикладу, пересадка одного серця обходиться державі у 2 мільйони гривень. Ну вот буквально за последние месяцы были отработаны последние уже тарифы и на пересадку сердца, на пересадку легких, на пересадку почки. И это те тарифы, которые реально соответствуют расходам клиник. За эти тарифы действительно можно выполнить полноценно трансплантацию. И даже если какие-то будут осложнения, пациент задержится там на месяц в клинике, то
что этих денег хватает на то, чтобы покрыть эти расходы. У Національній службі здоров'я України у 2021 році з'явилися нові пакети медичних послуг. Серед них – лікування хворих на туберкульоз, які вже не виділяють паличку Коха сімейними лікарями. Самостійний вибір вагітною жінкою закладу та лікаря, що спостерігатиме за нею до пологів. Та створення мобільних бригад, які складаються з психіатра, медсестри та психолога для людей з психічними розладами, чиї хвороби можуть загострюватися. Мобільні психіатричні команди – це теж такий міжнародний стандарт психіатричної допомоги. Люди, які мають психіатричні діагнози, мають розлади психіки та поведінки, для того, щоб профілактувати їхні загострення, для того, щоб підтримувати їх і адаптувати у суспільстві. Перелік медпрепаратів у програмі «Доступні ліки» збільшився і не лише для людей з серцево-судинними захворюваннями. Доступних ліків стало більше. Цього року додалися ліки від епілепсії для пацієнтів з епілепсією. Лікарські засоби також для пацієнтів з розладами психіки та поведінки, посттравматичними розладами. Також Національна служба здоров'я України почала реімбурсувати, тобто керувати програмою забезпечення інсуліну. Лікарняні стали електронними, і чиновники сподіваються, що ця інновація допоможе подолати продаж підроблених довідок, які роботодавець не може перевірити. Ні для кого не секрет, що дуже багато було, так скажемо, фейкових лікарняних, коли люди там придбали, купували в інтернеті тощо. І ніяк роботодавець не міг перевірити, чи це справжні лікарняні, чи ні. Зараз в усіх 119 лікарнях Київської області надається послуга «Є-лікарняний». Серед досягнень медицини цього року варто згадати і про Нобелівську премію, яку отримали Девід Джуліус та Арден Патапутіан за відкриття рецепторів температури та дотику. Ці рецептори є іонними каналами, які присутні у багатьох клітинах нашого організму. Раніше було незрозуміло, як саме людина відчуває спеку, холод та біль. Вчені нарешті розповіли, як функціонують іонні канали. В зв'язку з тим, що цих каналів дуже багато в різних наших клітинах і вони задіяні в багатьох процесах, через них, через проблеми в них інколи відбуваються певні захворювання. Тобто є дуже багато недуг, які пов'язані з хронічним болем. І от як цей хронічний біль вимикати, поки що не завжди відомо. Це дослідження буквально пояснює, як лікувати певні симптоми. Наприклад, під час мігрені. На сьогодні дуже багато є препаратів, які так чи інакше впливають на цей об'єкт, але насправді їх би мало б бути ще більше. Тобто вони мали б бути ще більш точними, кращими, ефективнішими і так далі. Тобто ми маємо надію, що тепер буде розвиватися якраз більш така точна фарма для того, щоб лікувати певні захворювання. Наступного року Національна служба здоров'я планує додавати препарати до переліку програми «Доступні ліки», а у МОЗ збираються розвивати програму трансплантології. А от чим нас здивуватимуть нобелівські лауреати, ще побачимо. Анна Мельниченко, Сергій Краснощок, Аніта Копиленко, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».